У багажнику Станіслава повно теплих речей для наших захисників на фронт, які зібрали запорізькі волонтери. То теплі світери, які нам передали небайдужі люди. Так, є в наявності каски з смаколиків, теплі штані теж, що їм дуже потрібно. Усе це Станіслав везе до однієї з найгарячіших точок – під Авдіївку. Моє завдання в тому, щоб транспортувати продукти харчування і гуманітарну допомогу людям та військовим в самі небезпечні місця, одні з якої і це є Авдіївка. Там дуже часті обстріли. І не кожен людина, і не кожен цивільний може заїхати, тому що там є обмеження. Туди може приїхати тільки військовий. Перевантажувати гуманітарку доводиться під звуки вибухів та обстрілів. Тут навіть у тилу гаряче. Там у нас набори для людей харчові. З цієї сторони у нас одна коробка свитерів, друга коробка, там йде зимовий одяг, штани, потім дві коробки сухого пайка і одна коробка солоденького. Ближче до лінії фронту гуманітарну допомогу людям, які досі не виїхали, довезуть уже наші захисники. Військові її збирають в своєму пункті і розвозять по домівкам. Чому ми це робимо? Для того, щоб не було жертв серед населення, якщо вони будуть збиратися докупи. Якщо ми заїдемо, люди побачать, що заїхала гуманітарна допомога, почнуть збиратися, і це дуже небезпечно. Про обстріли розповідає помічник гранатометника Юрій і показує з решечини дірками від осколків джип. Дивіться, допустим, мінометні, коротше, осколки. Попали під мінометний обстріл. Ось теж. Ось тут. Може, якщо видно вам, ось теж. Це ворожий міномет. Так, да, ворожий міномет. А це як кульове. Теж стріляли вдогонку. За таких умов машини дуже швидко виходять з ладу. Основного мається тебе, що ходова. У тебе шини постійно ти міняєш, все время їздиш, постійно міняєш, тому що ти їздиш під обстрілами, ти по тим осколкам вічно їздиш. Позашляховики на фронті виконують безліч функцій. Ними наші захисники доправляють гуманітарку місцевим, підвозять боєкомплект ближче до позицій, евакуюють поранених та загиблих побратимів з лінії фронту. За таку невтомність машини називають бджілками. Без цих машин взагалі не обійтися. Буває, що ти не можеш просто на тих же ж там, скажімо, на легкоброньованих машинах під'їхати туди чи туди. Тому що та машина шумна, це вроді як безшумні машини. Завантаживши гуманітаркою для цивільних свою бджілку, Юрій з побратимами поїхав в бік фронту. Каже, треба встигнути розвести допомогу до заходу сонця, а потім ще й боєкомплект закинути побратимам на передову. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал Інтер, Маргон, єдині новини.